дати далі слово також колезі з Харкова, доктору медичних наук, професорці, завідувачці кафедри медичної генетики Харківського національного медичного університету Гречаніні Юлії Борисівні. Вона продовжить тематику персоніфікації уведення пацієнтів, в даному разі біомаркери та уточнююча діагностика метаболічних форм аутизму. Дуже дякую за можливість прийняти участь в вашій конференції, познайомитися приватно, побачити весь об'єм вашої праці і сподіваюся на подальшу співпрацю і також ефективну роботу. Ця тих основ, які дуже часто в сучасний час підходять до лікаря будь-якої спеціальності. Або то невролог, або то психіатр, або гастроентеролог, тобто пацієнт з аутичним спектром або з підозрою на аутизм класичний, він може попасти в будь-які руки і може попасти до будь-якого спеціаліста. Тому що родина вперше звертається з тим, що турбує більш сильніше, ніж те, що давно звісно. Я маю на увазі, якщо дитина має затримку розвитку, то це може бути ситуацією стандартною. І родина вже змирилась з цим. Вона звертає увагу тільки на гострі проблеми. І я хочу вам дуже коротко, за браком часу, показати те, що надбали ми за цей час. І надбаємо і в подальшому теж. В сучасний час є епідемія. Ми можемо казати про епідемію спектра, бо кількість пацієнтів, які знаходяться з підозрою на цей діагноз, росте у геометричній прогресії. Ви бачите тільки цифри, тільки стандартні цифри, які дають наші регіони, але все це ще більше, і нашої уваги потребують ті пацієнти, які уїхали спочатку бойових дій, і вони знаходяться вдалечині, і вони не можуть продовжувати так ефективно працювати з лабораторіями. Але вони усі з нами на зв'язку. Тому кількість пацієнтів, наприклад, ви бачите, за 3 роки у нас декілька знизилась у 22-му році, але це залежало від обставин, які ми з вами усі розуміємо. Але реальна кількість, всі ті, які працюють з нами в онлайн-режимі, всі ті, які працюють з нами по скайпу, їх кількість ще більша. І ви бачите дуже великий, так би мовити, прижок з 20-го по 21-й рік у порівнянні, ви бачите дуже великий прижок з 70 до 240.
Це великий скачок, і ми сподівалися у 22-му побачити ще більший скачок, але війна внесла свої корективи. Щодо статистичних ще особливостей, кожні 20 хвилин реєструється новий випадок пацієнтів, яким підозрюють розстройства аутичного спектру. Спочатку 2015 року у світі було 67 мільйонів хворих з аутичним спектром. За 5 років, з 2012 по 2017, тільки по статистиці даних МОЗ України, з 17 до 48 на 100 тисяч дитячого населення. Наразі біля 70 тисяч аутистів. І в сучасний час кількість аутистів біля 1-2% населення. Щодо теорії, я дуже стисло буду зупинятися, але це дуже важливо у трактовці, бо маються на увазі і негенетичні теорії, до яких відносяться усі фактори вхідні, та генетичні теорії. І по даним Америці ми маємо дуже цікаву статистику. Ви бачите, щодо генетичних причин, це 10% мікроструктурних хромосомних перебудов. Синдром Ретта, який вважається найбільш частим, всього тільки 1%. Синдром ламкої хромосоми та інші хромосомні аномалії складають по 5%. І всього, по даним Америці, це 21% щодо генетичних причин. І звертаю вашу увагу, що синдром Ретта, я повторюсь, синдром Ретта, який вважається найбільш частою перебудовою, найбільш частою причиною генетичних причин, має скромний вигляд у вигляді лише 5%. І ми звернули увагу на те, що потрібно у будь-якому сенсі і будь-якому випадку шукати метаболічні причини, тобто мати якісь інструменти діючі, тобто чим ми можемо допомогти нашим пацієнтам ефективно, бо метаболічний дисбаланс ми спостерігаємо у усіх пацієнтів з розстройством аутичного синдрому. І наші обстеження, наші статистичні випробування, вони тільки підтвердили цей фактор і дало нам дуже активний, дуже сильний, дуже дієвий інструмент до праці з такими пацієнтами. І відсоток пацієнтів, які вийшли повністю з цього стану, в нас невпинно зростає. І ми маємо дуже добрі ефективні наслідки цього, і маємо дуже добру співпрацю з такими сім'ями,
І дуже вдячні лікарям, які працюють на містах з такими пацієнтами, бо більшість із них має такий досвід праці з нами, і цей досвід ефективний. Також хотіла звернути вашу увагу на рівень мітохондріальної патології при аутичному спектрі, пацієнтів з аутичним спектром. Це може бути найчастіше у вигляді вторинної мітохондріальної дисфункції, яка не супроводжується молекулярними змінами, але має дуже яскравий вигляд клінічний, бо ми бачимо усі ознаки мітохондріальної дисфункції у таких пацієнтів. А саме, ми маємо такі скарги на велику втомлюваність дитини, порушення тонусу м'язів, це в дуже великій кількості випадків. І маємо зміни також в біохімічних дослідженнях, які це тільки підтверджують. А це стосується підвищення рівня лактату, співвідношення лактату піруват, креатин фосфокінази та таке інше. І періодично спостерігаємо також зміни на електронейромієграфії, які нам підтверджують мітохондріальний процес. Але якщо ми задаємося питанням, чи є мутації при цьому в мітохондріальній ДНК, то ми не знаходимо найчастіших мутацій. А якщо ми спам'ятаємо, скільки відсотків того і скільки інформації о тому, що процент зміни мітохондріальної ДНК це процес дуже швидкий, і він може бути або не бути навіть для класичних проявів. І тому на перше місце виходить в першу чергу класичні прояви, такі, як я перерахувала, і саме зміни в біохімічних дослідженнях. Також звертаю вашу увагу на дуже важливу таку схему, яку ми застосовуємо. Вона стосується і оточуючої середи, впливу оточуючої середи, і внутрішнім процесам, таким як аутоімунне. Якісь аутоімунні процеси, і плюс до цього і інфекційні процеси, і зміни функціональні, які вже залежать від експресії гена і те, що відноситься до поняття епігенетики. Також на перше місце виходить розуміння про поняття біомаркерів, тобто не тільки які гени уражені, а і як страдає метаболічна їх функція. І тому нам потрібно з цим працювати. І я хотіла би вам показати дуже такий показовий слайд, який нам демонструє співпрацю нашу з лікарями-молекулярщиками та з простими батьками.
які не мають ніякого медичного досвіду, але мають аналітичний склад розуму. І це таким чином проходить. Тобто ми отримуємо дані з лабораторії по генетичним змінам. Ми більш націлені на зміни поліморфізмів, тобто генів, які не є мутованими, не мають одну мутацію, а мають мутацію, яка призводить до функційних змін. Після чого, якщо ми отримуємо таку інформацію, це може бути або у вигляді Family Tree, або тест Емілі Яско з Сполучених Штатів Америці, або 23andMe звідтіля. І наш наступний крок передача для урозуміння того, є чи ні біомаркери. І це вже праця нашого молекулярного лікаря. Після того, як молекулярний лікар нам це все враховує, наша задача у подальшому це використовувати у лікуванні таких пацієнтів. І деякі батьки проявляють дуже великі здібності. І вони роблять такі таблиці, я вам зараз продемонструю інформативну таку низку, що нам дуже зручно для нас і для них. Тобто до мультидисциплінарної команди, про яку вам розповідала Олена Яківна, додається ще й батьки. І це згідно з концепцією, яка прийнята у 2021 році щодо євроінтеграції з батьківськими асоціаціями, це Шановні виступає як колеги, просимо притримуватися регламенту. 3 хвилини. І для цього ми використовуємо цю інформацію. Тобто тільки один приклад. Дивіться. Ми знаходимо такий ген CBS і маємо в ньому мутацію. Інший ген BHMT – це цикл метиляції. І наша задача знайти, що при ньому можна, що не можна. І от це праця тільки матері. Вона написала, що при ньому, тобто запускає його непатологічну працю. Юкас, мілакс, бурбурпінела, альфа-кетаглутарова кіслота, мікрохітазан і бутірати, тобто процес детоксикації. І при цьому дієта повинна мати зниження по білку, виключення деяких видів овочів, і які препарати ви не можете застосовувати при лікуванні таких пацієнтів. Тобто, завершуючи доповідь, я хочу сказати, що, по-перше, то, що ми повинні усі з вами робити це співпраця, яка стосується усіх моментів. Повна версія моєї доповіді ви можете отримувати в будь-який час. Ми можемо відправити вам її.
за браком часу. І останнє те, що ми продовжуємо співпрацю, і вона має дуже ефективний вигляд. Тобто все, що ми отримуємо з лабораторій, ми повинні перевтілювати в ефективний інструмент. Тобто, дякую за увагу. Я сподіваюся, що наша співпраця буде продовжена. Дякую. Дякуємо, Юлія Борисівна. Обов'язково продовжимо, обов'язково, це точно. І я от хочу від себе прокоментувати, це завжди складно знаходити приклади, але саме приклади є у вас. Тобто, що таке персоніфікація, наприклад, у харчуванні? Ось перед нами генетична схильність або вже реалізація генетичного порушення у конкретного пацієнта, яка далі коригуватиметься вірно підібраним харчуванням або сапламентацією, або як саме невірно підібрані препарати погіршують наявний розлад або патологію. Оце саме та індивідуалізація призначень. І більш за те, кожен з цих призначень, воно відображується у різних дисбалансах. Ви не працюєте лише з єдиним якимось там органом або системою. Ні, оця праця, вона дійсно враховує усі біохімічні процеси, на які впливають на ці ланочки, які запускаються як колесики у годиннику. Я завжди кажу, що одне колесо тягне інше, це інший біохімічний процес, а інший біохімічний процес тягне наступний. І так воно працює. Дуже вдячна.